Доброго дня, друзі. У нас четвертий місяць війни. Я перший раз вибрався на риболовлю і хочу поділитися своїми неймовірними враженнями, своїми переживаннями, своїми емоціями з усіма добрими людьми. Дуже гарна щука сіла, і зараз ми її будемо потихесеньку старатися взяти. Дуже гарна риба, просто неймовірна. Я такий щасливий був, що ще раз вдалося вийти на воду на човні. Навіть не надіявся на цю рибу. Дуже брудна вода зараз, але вона таки клюнула. Дуже гарна щука, не підіймається, крупна. Коліна тремтять, адреналін в крові зашкалює просто. Як вам це все передати? Після того, як до нас прилітали ракети, після всього того, що трапилося, півроку не був на воді, перед війною захворів на ковід. В третій раз тяжкий перебіг був дуже. Надії на одужання було небагато, але одужав. Оклига вже приблизно під кінець першого місяця війни. Як сильно хотілося на воду, як сильно хотілося отримати ще одну клюваку, як сильно хотілося її зловити. Ой, серце аж завмирає. Фух, дуже багато наших солдатів писали, дзвонили, казали: Сергію, зніми якесь відео, іноді треба перемикати свою увагу на щось прекрасне, на щось гарне, добре. Зроби так, як вмієш. Всім нашим захисникам присвячується. Переживіть ці хвилини разом зі мною. Ой, дебела риба. Ой, дебела. Фух. Так, що це було? Хоч не по зубам, не можу підняти. Не можу підняти рибу. Там, напевно, кілограм за 7. Дуже крупна. У нас, як ви знаєте, чи не знаєте, я знаходжусь в тій області і проживаю, де риболовля заборонена, але на орендованих ставках. Можна трошки відвести душу. Блін, по якорю пішло. Блін, порвало. Ось така дивна пригода сьогодні трапилась. Хтось напише, у тебе руки криві, хтось напише, треба було дістати якір. Я це відео продовжу шматочком з іншої, попередньої рибалки. Там була схожа ситуація, і там я вчинив навпаки. Але коли риба не твоя, вона просто не твоя. Всі, хто захочуть порибалити під час війни, хто живе в Дніпрі або в Кривому Розі, цей ставок знаходиться, він в оренді, знаходиться між Дніпром та Кривим Рогом. Від Кривого Рогу сюди 60 кілометрів. Рибалку можна було продовжувати, але погода сильно змінилася, і там вже, бачите, дощовий фронт тягне на нас. Тут є кілька сотень метрів по полям, тому ми хочемо виїхати по сухій польовці, щоб не
збруднити просто машину. Сюди я обов'язково повернусь і обов'язково зловлю цю здоровенну щуку. Дивіться, четверта рибалка на цьому ставку і всі чотири рибалки з крупними щуками за 5 кілограмів. В цій було кілограмів 9, напевно. Я знаю, що можна написати багато чого, там у страху очі великі і так далі, але є досвід, є розуміння і так далі. І обов'язково, якщо захочете тут відпочити, половити рибку, білет коштує 300 гривень. Посилання з точкою на карті я закріплю в коментарях до цього відео. Обов'язково беріть цю приманку. В іншому кольорі, в зеленому, була на нього покльовка, відірвав. Тому нема що показати, але встиг сфотографувати, тому покажу фотографію. Недорогий воблер, який реально краще, крутіший, ніж оригінальний Jackal Max Squad. Це Косадака Squad XS128. Чотири рибалки тут і чотири такі результати. Дуже багато людей сюди їздить і знають, що цієї весни, здається, крупних щук ще ніхто не ловив. У мене перша рибалка і перша така ось дуже крупна щука на косадаковський сквад. Тільки в іншому кольорі. Колір на фото. А тепер подивіться оцей шматочок і скажіть мені, як треба правильно вчинити, коли риба не твоя. Тому що буває таке. От же вона, хороша риба. Це вона. Народ, дебела риба. Тебелая вообще, наглухо, тебелая. В меня пошла. Ой, хорошая. Блин, надо якорь, может, поднять. Бо сейчас за якорь заведет. Да? Надо поднимать якорь. Блин. Надо якорь поднимать, наверное, там тебелая. Ёлки-поки. Крокодильчик. Это крокодильчик. Так, парни, мне страшно, я поднимаю якорь. Как это сделать? Вот такие глупости приходится делать. Потому что один в лодке. Хороша риба, вообще хорошая. Обалдеть. Вот как хорошо, что я его поднял. Серик красавчик. Опытный уже, трошки. Трошки опытный. Блин. Вот так ушел золотой воблер. Срезала, перекрутила и шнур получился выше. В зубы попал, выше поводочка срезала. Ёлки-палки. Дебелая такая рыбина. Килограмм, наверное, 7. Ой, крупная. Это ж надо такой обидный, печальный срез. Є над чим поразмислити, чи не так? Усім добрим людям миру та добра. До зустрічі.